Всім доброго дня, точніше щиро вітаю вас. З вами на зв'язку Віталій Ковач. Вирішив для вас зняти ще один випуск «Я б купив». Наразі я в магазині Bad Boy. Коли ви бачите такі кольори, це завжди Bad Boy. Магазин знаходиться на лівому березі, в районі Осокорків. Ось так ось. Що я вам хочу сказати? З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар з 5 слів. І таким чином ви стаєте автоматично учасником розіграшу безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Тому не зволікайте. Як то кажуть, використовуйте можливість. Наступним чинником, що вам продемонструю з точки зору анонсу, завтра вже буде прямий ефір, і ви обов'язково подивіться «Шалений ніс», тому що сьогодні я був на фестивалі сиру та вина, придбав для вас для огляду рожеві вина України. 300 плюс в плані вартості, тому я думаю, буде цікаво. І саме головне, всі 24-го року врожаю. Таким чином ми отримаємо реальний портрет сьогоднішнього дня, на що здатний винороб України з Новим роком врожаю. Ну що, давайте поїхали. Буде в нас спочатку ігристе. До речі, в магазині Bad Boy діє наступна акція. Тобто, в принципі, любу акцію, яку ви бачите фіолетового кольору цінник, у вас має бути додаток, і таким чином ви зможете нею скористатися. І давайте вже, як то кажуть, доповнення. Це GG Winery, дуже гарна виноробня з Вінниці. Це конкретно Петнат за 419 гривень. Наступна пропозиція є у нас за 319 гривень. Це Крим, Україна, від виробника Art Winery, білий брют. Написано на етикетці «Врятовано з Бахмуту Вінтаж 2014 року». Ну окей, як то кажуть, довитримувано в Одесі, але по факту було зроблено ще в ті часи, коли начебто був Артемівськ наш. Я думаю, що багато хто погодиться, що лінійка Артемівська, яка ось тут є, вона вже не має бути Артемівська, тому що назва трохи не зовсім актуальна на сьогоднішній день, тому будемо чекати, коли буде перейменовано, але в нього є акція 249 гривень на півсолодке. Таким чином ви можете скористатися. Кодорню, Анна, Кодорню, 649 гривень. Це в нас Блан де Блан. Рекомендую звернути увагу, тому що, по-перше, це одна із найреально старіших виноробень, яку ми бачимо в Іспанії. Найстаріша по виробництву класичним методом. І плюс на неї є акція, тому давайте, як то кажуть, зрозуміємо, що це таке. Далі, для тих, хто любить каву, продовження, кава Кастель де Лорд. Я вам скажу так, це найдешевша кава, яку я зустрічав загалом в Іспанії на полицях. Зараз вона тут також 217 гривень і є семісеко, тобто напівсуха, також 217 гривень. Таким чином, Кастель Лорд від Джумасера, це окремий бренд Кастель Лорд. Ціна, вона дуже смішна. От прям дуже смішна, тому не говоримо окремо за якісь інші чинники. Далі, якщо ви хочете щось більш цікавіше з точки зору ароматики, то, звісно, Шардоне Креман де Бургонь, 669 гривень. Буде доречний. І далі йдемо вже ось такий формат. Casa Sant'Orsola, Il Re del Festa, король святкування, 1039 гривень. Бачимо, в чому фішка. Тобто, по-перше, це ігристе звичайне вино, але воно в такій цікавій термічному мішечку, який дозволяє тримати температуру довше, ніж завжди. Ну і, як на мене, дуже гарно з точки зору подарунку. Далі у нас є просто за гарну ціну звичайний Блан де Блан, 706 гривень, він Франсуа Монтан, але 1,5 літрова. Ми знаємо, що 1,5 літрові або 3-літрові пляшки, або такі от великани, вони завжди є більш актуальні, коли ми говоримо про великі вечірки. Ну і загалом цікавіше відкорковувати. Для тих, хто дуже любить шампань, от прям дуже цікава ціна, Марке Брат і Екстра Брют, 1549 гривень, як на мене, дуже гарно. Кому цікавий сортовий склад, бачите, 1549 гривень, ну повірте, прям вау. Я нічого не маю проти відомих брендів, хотів вам продемонструвати, але одразу, ось він. Окей, не буду. Для того, щоб не викликати якісь негативні аспекти, давайте виключно про позитив. Що ще є? Шампань Доц Розе, 2799 гривень, тобто це є акція в даному виконанні, тому майте на увазі.
Далі те, що мене здивувало, це, звісно, ціна на Prosecco. Зверніть увагу, Prosecco Brut 199 гривень. Це просто скандально низька ціна, яку я, можливо, бачив, найнижча, яку я бачу на сьогоднішній день на ринку. І у них є, до речі, є ще від Merotto Pinot Nero, Grani Rosa di Pinot Nero, Rosé Brut 649. Якщо ви любите цього виробника, то, як то кажуть, є пропозиція по ньому. Але я ще вам хотів показати Prosecco Borgo Imperiale Millesimato конкретного року за 239 гривень. Що я вам скажу? Ціна просто скандальна. Є також Vino Frizzante Prosecco Doc Treviso. Але якщо ви любите більше бульбашок, то вам, звісно, треба взяти Prosecco та яке спуманте, а не фрідзанте. Тут буде менше тиску і таким чином воно буде менше, звісно, мати бульбашок, але має скрюкеп, що дозволяє його споживати, як то кажуть, не за один раз і не використовувати додаткову етикетку. Якщо ви любитель картіце, ось він від Бортоломіоля, Вальдоб'ядене картіце, 23-го року Мілезімато, 959 гривень. І, до речі, окей, давайте я тут покажу. Mosto Parzialmente Fermentato від виробника Pellicero. У нас тут всього 5,5% алкоголю. Нагадаю, це мускат, який буквально трошки зброджений і таким чином є дуже смачним. І аромат дуже ефектний. Дивіться, що у нас тут є. Монгарда. Це Вальдоб'ядене Prosecco Superiore Brut. Таким чином, 24-го року врожаю. Зверніть увагу, буде цікаво. Далі для тих, хто любить щось таке зовсім натуральне, то ось ми маємо перед нами у нас Lunaria, Metodo Ancestrale, сорт винограду Pecorino, так, Fermentazione Spontana, тобто процес бродіння спонтанний, Riferimento con il suo mosto, Senza sulfiti, тобто без сульфітів, Senza sboccatura, тобто вона з осадом, і Stabilizzazione Tartarica Naturale, тобто стабілізація також була, одним словом, повністю у всіх розуміннях ми бачимо і Demeter, і Organic, і Biodiversity Friend, і Vegan. Тобто, якщо ви хочете по всім параметрам, щоб одне вино вміщувало всі сучасні тренди споживання, то воно ось тут, до речі. Зверніть увагу, Villa Yolanda Prosecco. Напевно, це той перший бренд, який побудував таке слово, як Prosecco в Україні. Дуже багато років завозиться, має вона на нього зараз акцію, 399 гривень. Вона навіть в своєму візуальному обліку мало що змінила. Але було це дійсно той перший бренд, який всім демонстрував, як виглядає Prosecco. І для любителів ламбрузьке є суха версія від виробника Chiarli, 174 гривні. Тому можете спокійно скористатися і отримати певну радість. Але, мені здається, є більш цікаві взірці. Далі йдемо. Я всі пляшки собі гарно розвертав. Є у нас Reserve de l'Aube від Pier Anselmo, 24 рік, біле сухе, 12,5 алкоголю, 234 гривні. Як на мене, дуже те, що треба, тим паче воно 24-го року врожаю. А тут у нас є Fleury. Це у нас зона Beaujolais, 13,5 алкоголю, 19 рік, 299 гривень, дуже гарна ціна. Рекомендую скуштувати, тому що воно буде зріле. Тобто воно реально те, який, до речі, якщо говорити про найцікавіше Beaujolais, яке я коли-небудь в житті пробував, це було Fleury, якому було 5 років. І тут якраз ви маєте цей портрет. Єдине, так, до речі, там теж було 13,5 алкоголю, тому я думаю, ви будете приємно вражені. Далі, якщо ви любите шардоне, то ось вам є Petit Chablis 23-го року за 624 гривні, 12% алкоголю, і просто Chablis 12,5 алкоголю, 774 гривні. Що я вам скажу? Звісно, ви можете його купляти, але ви бачите, що цінник досить високий, і цінність тут не в самому сорті, не в кліматі навіть можна альтернативу знайти, а саме в типу ґрунті, на якому вирощується цей виноград, тому що він є вапняковий, і таким чином ці вина є з більш підвищеним аспектом мінеральності. Саме по цій причині є його цінність. Є більш такі ефектні виробники, Jean-Paul Benoît Drouhin 23-го року, 1129 гривень, 12,5. Ну, але це зовсім інше, як то кажуть, ешелону вино буде в плані своєї якості. Є, звісно, у нас, до речі, відомий всім Louis Jadot, Бургонь Шардоне, тобто зверніть увагу, у цього виробника за таку вартість тільки звичайне базове шардоне починається.
13 алкоголю, воно має, як то кажуть, більшу концентрацію, ніж ті, які я вам показав. Але, повторюсь, це навіть не зона шаблі. Якщо ми говоримо про зону шаблі, то ось 1400 гривень. Тому що це Луї Жадо. Він, до речі, на ринку, я з ним працював у 2005 році, тобто він дуже давно присутній. Далі в нас є Бургонь, Cuvée de Jacobin, це у нас Pinot Noir, да. 914 гривень, 13% алкоголю. Якщо любите червоний бургундський, то ось воно. Так, далі в нас що тут є? Я йду хаотично, мені, до речі, не подобається викладка, тому що вона і географічна, а не по кольоровому типу. Це значить, що ви, якщо у віні не зовсім ідеально розбираєтесь, вам буде важче, але для того, щоб це було легше, приходьте в школу сомельє Віталія Ковача навчатися і ви будете легко читати любі етикетки, любий стелаж. А загалом в світі практикується зараз викладка по кольору, тобто всі білі, всі рожеві, всі червоні. Чому? Тому що це головне правило, коли клієнт приходить в магазин, що він, на яке питання в першу чергу відповідає? По кольору вина. У австріяків немає знижки, у рожевих вин є, але є інші більш цікаві речі, які я вам порекомендую і продемонструю наразі. Так, йдемо тут у нас Chateauneuf du Pape від П'єра Ансельма. У нас тут 14,5% алкоголю, 1149 гривень. І так само є від нього Côte d'Uron 22 року. У нас тут 13,5 алкоголю, 299 гривень. Тобто вартує уваги. Інші не показую, бо не той рік врожаю, який би я вам рекомендував. Йдемо далі. До речі, пишіть свої завжди запитання. Я з задоволенням вам відповім, тому що стараюсь для вас. І, до речі, в мене є така думка, щоб, теж напишіть свій коментар, щоб відео рубрика «Я б купив» виходило на одну добу раніше саме для тих, хто є спонсором мого каналу. Що таке спонсор мого каналу? Найбазовіша підписка – це 50 гривень в місяць, далі йде 250 гривень в місяць, але це завжди є додаткові плюшки, тому, як то кажуть, ви зекономили на одній пляшці за рік і стали вже спонсором YouTube каналу, а це дозволяє мені зовсім іншого формату контент робити з точки зору якості. Так, Chateau de Chateauneuf, Бордо, 259 гривень, 13 алкоголю, 23 рік, має право бути. Але тут є щось цікавіше. Фермочки, яких називають, півник та курочка, 13 алкоголю, це долина Рони, 309 гривень. Вона буде, повірте, вас приємно радувати. Дивіться, що вам хотів продемонструвати. Bad Boy. Bad Boy – це є такий дуже гарний виробник. Про нього якось окремо розповім. Можливо, магазин Bad Boy називається саме завдяки цьому бренду, але ми зараз про вино. Дивіться, Шардоне, 879 гривень, з регіону Бордо, 2015 року врожаю, 14,5 алкоголю. Уявляєте, яка всередині бомба? Тобто ви маєте 10-річну шардонешку, мегаконцентровану, з регіону, повторюсь, Бордо, та ще й так довго витриману. І ціна, і знижка. Тому той, хто хоче для себе це, то кажуть, вивчати, будь ласка. Далі є в нас Україна. Є в нас тут 333 гривні шардонешка від Фрумушика Нова. Жаль, по алкоголю 9-14 на етикетці, але з поваги до українського виноробства я вам її продемонструю. Зверніть увагу, загалом позиція, точніше виноробня, яка заслуговує уваги. Так само є Long Skin Contact, аркацетелі, який довгий час витримувався на шкірці. Фрумушика Нова 22-го року врожаю. Гарне буде, напевно гарне. Витримано на мізі 120 днів, 417 гривень. Якщо ви хочете якусь таку екзотику в плані смаку, то вам сюди. Так само, як і коли ми говоримо про Грузію, саме сорт винограду Кісі, 22 рік, 12 алкоголю, але довгий період витримки на шкірці в Квеврі, 499 гривень. Тобто також буде до вподоби. Це гарне вино для холодного періоду часу. Навіть я кажу зараз про біле, тому що воно може бути тим, навіть який в зимовий період часу вас приємно радує. Їдемо далі. З Terra Inizia, Аркацетелі Квеврі, 14,5 алкоголю, вінтаж 18-го року. Повірте, це буде вау. 379 гривень. От прям я би звернув на це увагу. Це буде навіть цікавіше, ніж базова позиція 279. Тобто додайте 100 гривень і отримаєте зовсім
іншу емоцію з точки зору смаку. Далі в нас є Молдова. З Молдови ефектний є Мальбек де Пуркарі. До речі, воно взяло золоту медаль в Ліоні. 21 рік, 13,5 алкоголю, 489 гривень. І традиційно їхній Freedom Blend, це у нас 3 сорти винограду, це Пераві Рара Нягра і Бастардо. Магагарський якийсь, 14 алкоголю, 329. Супер, от прям супер. Так, а Віоріка, дивіться, є Віоріка з мускато тонелем 24-го року. Бачите, є 23-й рік, 24-й. Ви який берете? Звісно, 24-й. 279 гривень, слухайте. 13 алкоголю. Я його так, як би його покласти? Окей, я за ним повернуся, я його покладу далі. Але й на вас вистачить, не переживайте. Далі одне із цих вин, що сьогодні буде, це рожевий квадрат, точніше завтра на прямому ефірі. Це одне із реально найцікавіших рожевих вин України. Тому не пропустіть прямий ефір і таким чином насолодіться переглядом. Далі в нас є з біологіста. Є, знаєте що? Напевно, от мені хлопці рекомендували прям звернути увагу на Traminer Orange за 434 гривні. А я б звернув увагу на одеський чорний витримки 9 місяців дубовій діжці за 574. Це від біологіста. 22 рік, 14 алкоголів. Повірте, супер. Навіть якщо ви зараз купите і не зараз будете споживати, тобто будете витримувати. Чому? Тому що воно має гарний потенціал. Далі у нас є Португалія. 13 алкоголю, 180 гривень. Як на мене, гарний взірець для того, щоб піти кудись на барбекюшку. А це у нас Casa Santos Lima, також Португалія. 14,5 алкоголю, 389 гривень. Віньо Регіонал Алентежано. Гарно, буде все гарно. Там Єло Годельо, Рафаель Паласіос, 994 гривні, 22 рік, 14 алкоголю. Ох, красота буде. Реально супер. Що це? Калатают, Гарнача, 22 рік, 14,5 алкоголю, 317 гривень. І ще й дівчину, але трохи похмуру подарунок. Так, Кастілія Ла-Манча, Вердехо, 24 рік. Молоденьке, боже, 124 гривні. Повірте, те, що потрібно. Головне охолодити. Що таке охолоджене вино? Біло, повірте, це як борщ правильної температури. Він вас буде радувати. У нас тут є руеда. Ну, з натяжкою, давайте так. 23 рік, Вердехо, 13 алкоголю. Чому кажу з натяжкою? Тому що, можливо, хтось буде дивитися це відео трохи пізніше. Я завжди віддаю перевагу, щоб рекомендувати максимально свіжі білі вина. Але є Еспетто, 154 гривні, 12,5 алкоголю, Темпранільо, веганський. Також має місце бути. Загалом дуже багато гарних вин в магазині Bad Boy. Єдина складова – це не на всі акції зараз. Рібера дель Дуеро, 274 гривні. Зверніть увагу, 14 алкоголю. Просто бомба. Рібера дель Дуеро – це завжди той апеласьон, який буде мати потужні ефектні вина. Так, є цаколі, але 23-й рік. Там кислотність достатня, щоб воно вас вразило, але можливо не всім сподобається. До речі, Ріоха, також від Хоноровера. 14 алкоголю, 289 гривень. Запам'ятайте цей погляд, воно вас також вразить. Черо Ано, Гран Резерва, 18 рік, Ріоха, Бодега Олара, 694 гривні, 14 алкоголю. От купляйте, перед вами абсолютно готовий зірець для споживання. Ви відкурковуєте, і там є третична ароматика, та яка, повірте, за неї інколи варто навіть переплатити. До речі, є молоденьке Навара, 187 гривень, 14 алкоголю. Тоже супер, от прям супер. І квітково, і ефектно, я маю на увазі квітково з точки зору віжуала. Так, всім відомий Монтес. Монтес загалом завжди це дуже добре. Це той виробник, який вас не підведе. Єдиний 20-й рік, ну як варіант можна скуштувати 13,5 алкоголю. Було б ефектніше, якби був молодий, але 13,5 алкоголю. Це таки для білого вина з Совіньйону, повірте, це немало, тому всередині може бути щось цікаве. У мене, до речі, Монтес Кабернешка, я навіть не пригадую якого року, але точно їй 10 років є.
в колекції. Треба, я вам обіцяв показати свою колекцію. Вибачаю, що до цих пір це не зробив. З однієї сторони просто часу не вистачає, з іншої сторони хочу ще там трохи навести порядок, тому що пляшок виявилося так багато, що я останнім часом просто купляю і зношу, знаєте, не систематизую. І таким чином потребує трохи часу. Пелісеро, Барбера Дальба, 749 гривень, 21 рік, 14,5 алкоголю. Більш ніж ефектно, тому що це загалом виробник гарний і плюс все-таки П'ємонт. Я сподіваюся, що звуку достатньо для того, щоб мене гарно чути, бо тут йде прибирання. Дивіться, яка класна штука. Терлан. Колись я на цю виноробню навіть на роботу хотів потрапити. Вона була буквально пару кілометрів від того місця, де я проживав. Їхній Піно Нуар з Альто Адідже, 912 гривень, 24 року, 13,5 алкоголю. А бачите, на німецькій там двомовність присутня, тому він називається Блаубургундер. Або Зюттіроль і Альто Адідже. Альто Адідже на італійській, а цей Блаубургундер. Дуже гарна позиція є, от прям мега класна. Я також її візьму собі. Це Viognier Marsanne Hermit Crab від виробника Darenberg, 434 гривні і 14% алкоголю. Це буде супер. Повірте, це буде мега супер. Якщо ви хочете побачити вищий прояв Viognier Marsanne, у них, до речі, є. А де він є? Окремо, можливо, є. Одним словом, є точно Марсан окремо. Це реальна річ, яку потрібно скуштувати, тому що це дуже ефектний виробник. По Італії у нас є Chianti Colli Senesi, резерва 17-го року. Il Ciliegio, Poggio Orlando, 324 гривні та 14,5, дуже класно. От прям зрілий Санджовезе буде у вас в келих, і ви таким чином зрозумієте портрет. Я теж собі відкладу. Puro. Chianti DOCG Biologico Senza Sulfiti, тобто біологічний без сульфітів, 324 гривні, 13,5 алкоголю 20-го року. Гарно. Так само у нас є ще один. 18-го року 13 алкоголю, може трошки маловато, але маєте 18 рік. До речі, коли написано там Senza Sulfiti, ви маєте розуміти, що сульфіти це побочний на українській. Це побочний. Коротше, це продукт, який утворюється в результаті процесу бродіння, тому є поняття якби внесений, а є той, який утворився в результаті процесу бродіння. Далі у нас є цікава історія, це резерва 21-го року. Це в нас Chianti, 231 гривня, 13 алкоголю. Окей. Або якщо хочете вже зону Chianti Classico, то тут звичайний 22-го року є. По алкоголю 13 також, алкоголю 339 гривень. Ну що, в принципі, плюс-мінус це все, що я вам хотів продемонструвати. Залишились буквально цікава позиція з точки зору свого походження. Англійський Pinot Noir 2018 року, 199 гривень, 11,5 алкоголю. Чесно вам скажу, я в нього взагалі нічого не очікую особливого. Але враховуючи його ціну 199 гривень, вартує його скуштувати, як мінімум, щоб покласти галочку. Коли ми говоримо, що пився Pinot Noir з землі англійської. Окей, Монтепульчано d'Abruzzo, 156 гривень, 12,5 алкоголю, брюмали. Якщо хтось захоче, то може барбекю собі взяти звичайне вино. Лугана, 24 рік, Зенато, 649 гривень, 13 алкоголю, Сан Бенедетто. Дуже ефектний виробник в всіх розуміннях слова, і тим паче 24-го року, повірте, воно вартує уваги. Так само, як у нас є від виробника Cesari, Pinot Grigio della Venezia, 24 рік, 299 гривень, 12% алкоголю. Свіжачок, гарний, ефектний, якісний. Хто хоче екзотику скуштувати, для прикладу, шардоне з прохолодної Нової Зеландії, то можете собі придбати 23-го року. 799, він навіть трохи витриманий на осаді або на шкірках, точно не пригадую, але він досить такий потужний. А ще є у нас Gewürztraminer від Spy Valley 20-го року, 479 гривень, але зверніть увагу, 14,5 алкоголю, просто супер. Цікаво, дуже цікаво. 20-й рік воно реально вже буде тим, яким потрібно. І дивіться, яка гарна позиція. Burn Cottage, Pinot Noir, Центральний Отаго, 19 рік, 14 алкоголю.
4-5 пляшок, 1549 гривень. Це, до речі, останні пляшки, можливо, він більше не буде присутній в Україні. І що ще у нас тут є? Ще є Pinot Noir, Spy Valley Satellite, 13 алкоголю, 549 гривень. Знову ж таки, для фанатів Pinot Noirчика можете собі його придбати. Sauvignon Blanc Skin Contact, Deviant, 529 гривень. 12 алкоголю. От тут ви, до речі, напевно, хтось мені напише в запитанні, що я часто говорю, що якщо біле вино, там, наприклад, 12 алкоголю, то воно обов'язково має бути максимально свіже, а тут беру історію, де вино начебто в нас, ну не начебто, а якого року врожаю? 20-го року, і при цьому я його рекомендую. Фішка дуже проста, воно просто має контакт з шкіркою, а це значить, воно більш концентроване. Таким чином, за допомогою технології, винороб просто зробив більш концентрованим, тому воно і має місце для того, щоб довше нас радувати. Так, у нас тут є пінотаж, 274 гривні, від виробника Шпір, 14 алкоголю. Ой, це дуже красиво буде. 22 рік, єдине його треба тримати. А я знаєте, що хочу спробувати? За 249 гривень Chenin Blanc Stellenbosch, це Південно-Африканська Республіка. Це такий собі бегінбок. Одним словом, це коли досить високої якості вино. Ми бачимо 13,5 алкоголю, 22 року врожаю, але він розміщений в нас в такій 1,5-літровій гарному бегінбоксі. Це дає можливість нам перше зекономити на склі і не переплачувати. Друга складова, цей формат, його полюбляють Північна Європа, тобто Фіни, Норвегія, таким чином. Тому спробую купити і таким чином зробити свій висновок. Потім, якщо буде цікаво, напишіть, я вам відповім в коментарях, наскільки це воно було ефектне. Ну що, я вам продемонстрував всі, як то кажуть, смаколики магазину Bad Boy. Тому не зволікайте, приходьте, насолоджуйтесь, беріть ті зірці, які вам дозволять розширити ваш кругозір з точки зору сорту винограду, з точки зору технології виробництва, з точки зору якихось інших цікавинок, якоїсь екзотики, з точки зору, як та же Англія з Pinot Noir за 188 гривень. Ну де ви її ще скуштуєте? Я розумію, що там нічого всередині ефектного, але це Pinot Noir, який здатен довго зберігатися. Одним словом, підписуйтесь на канал Віталія Ковача, залишайте коментарі, залишайте лайки, ставайте спонсором каналу, це дозволить мені робити для вас більш цікавий контент. І, в принципі, все. Пока-пока.